Закрили. Ми хоч закрили. О-о-о. Дивіться, що там робить. Балісій не запускають. Бачите? Пішли далі гулять. Ми ще ж на верх не піднялися, правильно? Клас. Класно. Там вон жардіни є. Але чи можна туди зайти на ці жардіни? Подивимося зараз. То можуть бути жардіни з того. Ой, ну він красивіший. Квітний хлах. Бачу. Так. Прямо. Красота. Чого не зробити оце? А? Достоянням Неаполя. Ну, дивимось. Там закрито. Там закрито, тут відкрито. Але я думаю, що то... Угу. Я сумасшедший турист. Бачите? Алло. Я йду сюди, бо я знаю, як вони їздять. Треба мені таксі. Давай, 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 повертай. Яку я верхатуру забралася. Коротше, сама собі даю звання сумасшедшого туриста. Бо тільки я могла сюди залізти. Ніхто більше не захоче. Повторять мій подвиг. Так, що тут? Мені кажется, що тут якийсь этот. Дивимося. Піднялася. Я хочу вже туди зайти. Да, і подивитися. Раз там люди сидять, значить туди можна заходити. Дивіться. Об'єкт під охороною. Пішли. Зараз все. Дізнаємося. Кльово. Дивіться. Воно. Все видно з цієї сторони. Море. Дивіться. І щось тут відновляють. Красоту якусь роблять. Значить, пішли, пройдемося. Зараз це будемо знати. Тому що 100% що це роблять для людей. Так, зараз ми вернемося в оце архітектурне сооружение. Що за фігня? Все узнаємо зараз. Раз люди їздять, значить і нам можна. Так, дивіться, зараз покажу без цього всього. Дивіться, яка красота. От. Попадемо в історію. Це воно в такому віді. Зандрьопаному. Колись ми його побачимо в гарному виді. Так, пішли. Тікс. Залазимо. Ага, диви. Щось вже положили. Тіпа. Ага, трошечки таке. Ага. Пішли. Так, зараз зайдемо.
Бетрикс. Окей, окей, окей. Ну, красоту бачу тільки я, завжди. Завжди бачу тільки я красоту. Порт звідси. Ха! Пішли. Текс. Ну, це ж якесь здання історичне. Я підозріваю, що щось тут таке роблять для цього. Так, дзвонить мені дівчинка. Вот это мое плечо. Короче, заходим без головы сюда. Смотрите, какая маленькая дверь. Ха-ха-ха. Смотрите, эти. Держу двери. Так. Эти. Ать. Ні, голова нормально, все. Поняли? Оп. Опа. Закрилася. Клас. Оп. Ці автоматично закриваються. Клас. Клас.
собака даже не хочет идти. Filosofia di Andrea, pezzo di merda!